Ситуація контрольована і жодного приводу для занепокоєння немає. Саме так у міськвиконкомі коментують проблему із забезпеченням хлором та коагулянтом Запорізького водоканалу. Нагадаємо, єдине підприємство в Україні, що їх виробляє, зупинило свою роботу. Найбільш критична ситуація зараз склалася у Дніпрі та Харкові. Тут речовин для знезараження питної води залишилося на 2-3 дні. Натомість у Запоріжжі наявних запасів хлору більш ніж достатньо, кажуть у міськраді. На данный момент, если говорить о хлоре, то его в городе Запорожье более чем на 3 недели достаточно. Но есть еще вопрос коагулянта, где примерно 1 неделя. Естественно, в прессе пишут, что в некоторых городах ситуация идет на считанные дни. В городе Запорожье запас более 3 недель. Поэтому у нас ситуация намного лучше, чем у соседей. Поэтому я уверен, что и на центральном уровне за это будет время решен этот вопрос. Но и мы не сидим без дела, и вся необходимая номенклатура, продукция, все закупки будут совершены вне зависимости от разрешения ситуации.